У середині липня 1941 року в смузі наступу німецької групи армії «Центр» утворився виступ, що охоплював місто Єльня Смоленської області. Дуже скоро війська радянської 24-ї армії генерал-майора Костянтина Ракутіна почали атаки на фланги цього виступу. Понад місяць намагання оточити противника не приносили нічого, крім власних тяжких втрат. Але командувач новоутвореного резервного фронту Георгій Жуков був налаштований досягнути успіху за будь-яку ціну. Він спромігся отримати допомогу Ставки. Зокрема, підійшли свіжі стрілецькі частини та значні сили артилерії. 30 серпня почалася наступальна операція, що завершилася першим гучним успіхом Червоної армії в німецько-радянській війні. Єльню повернули, за що 4 дивізії отримали гвардійське звання. Від цієї операції починається міфотворення про так звану «Велику перемогу» та її головного маршала Жукова. Фактично ж, основні завдання тоді не виконали. Ані оточити противника, ані продовжити наступ не змогли. До того ж, власні втрати щонайменше втричі перевищували втрати Вермахту. Навіть психологічний ефект від перемоги під Єльнею виявився нетривалим. Уже за 3 тижні його повністю нівелювала київська катастрофа. А ось втрати далися в знаки. Німці накопичили сили та перейшли в широкомасштабний наступ. Як наслідок, радянські війська було розгромлено в районі Вязьми та Брянська. Тож, шлях до цієї шокуючої поразки почався від розпіареної, але за великим рахунком даремної перемоги під Єльнею. Вітаю глядачів українського YouTube. Мене звати Владлен Мараєв. Ви на каналі «Історія без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Наша мета, як і раніше, 500 тисяч підписників каналу до завершення року. Підписуйтеся на «Історію без міфів» і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наших нових відео. Хай квітне український YouTube! 22 вересня на нашому каналі вийшло відео про київський котел 1941 року. В ньому ми пообіцяли 20 тисяч вподобайок за місяць і готуємо розповідь про найбільший в історії розгром радянських військ під Вязьмою у жовтні 41-го. Але не минуло ще й 4 тижнів, випуск зібрав уже понад 18 тисяч вподобайок і, головне, більше 220 тисяч переглядів. Враховуючи такий безпрецедентний інтерес, ми вирішили не відкладати справу і зробити відео про розгром під Вязьмою та московську паніку 41-го року вже зараз, до 80-ї річниці цих подій. Вранці 30 вересня на лівому фланзі Брянського фронту була готова піти в наступ на Глухів оперативна група генерала Аркадія Єрмакова. Але саме в цей час німці почали власну артпідготовку та бомбардування. Радянські війська, які перебували на вихідних позиціях поза межами укриттів, одразу зазнали суттєвих втрат. Після цього в наступ пішли 2 корпуси з 2-ї танкової групи Гайнца Гудеріана. Удар став черговою несподіванкою для радянського командування. Загалом воно справедливо вважало, що противник не встиг завершити зосередження сил. Однак швидкий Гайнц настільки квапився скористатися вікном гарної погоди, що почав наступ на 2 дні раніше за решту сил німецької групи армії «Центр». Він навіть не дочекався зосередження одного зі своїх корпусів. Але й цих наявних у нього сил вистачило для того, аби прорвати радянську оборону. Трохи за 2 годину ночі 1 жовтня командувачу Брянського фронту Андрію Єрьомінку зателефонував Сталін. Розмова була спокійною і досить довгою. Єрьомінко бадьоро доповів про план розгрому ворожого угруповання, що атакувало його фланг. Верховний був цілком задоволений почутим і без зайвих емоцій кинув наприкінці розмови: «Необхідно знищити противника, що перейшов у наступ». «Так точно, буде знищено», – відповів генерал, який у вересні вже обіцяв розгромити поганця Гудеріана. Та біда була в тім, що штаб фронту, а за ним і Ставка, погано розуміли, з чим мають справу. За оцінками, німці завдавали тільки відволікаючий удар та задіяли не більше 3 дивізій. Хоча насправді Гудеріан кинув у бій 4 корпуси, тобто втричі більші сили. Від цієї помилки потягнувся ланцюжок інших, допущених командирами різних рівнів. За 2 дні пролом у радянській обороні сягнув завширшки 60 кілометрів. Майже не зустрічаючи опору, танкова група Гудеріана просунулася вперед практично на 100 кілометрів. У такий спосіб німці створили передумови для охоплення лівого крила Брянського фронту. Та це була тільки прелюдія до операції «Тайфун», що мала на меті захоплення Москви. Сама ж операція почалася 2 жовтня. Ще до світанку солдатам зачитали чергову відозву фюрера. Цей розлогий документ був сповнений націонал-соціалістичного пафосу.
солдати Східного фронту. Лише Господь Бог зберіг наш народ та й народи європейського світу від того, що варварський ворог не встиг рушити проти нас свої десятки тисяч танків. Загинула б уся Європа. Адже цей ворог складається в основному не з солдатів, а з бестій. Тепер же ви, мої товариші, на власні очі побачили, що являє собою рай для робітників і селян. Україні з величезною територією і невичерпними багатствами, яка могла би прогодувати весь світ, панує така бідність, яка нам, німцям, не зрозуміла. Це стало наслідком майже 25-річного єврейського панування, званого більшовизмом, який являє собою не що інше, як звичайнісіньку форму капіталізму. Сьогодні починається остання, найбільша і вирішальна битва цього року. З Божою поміччю ви досягнете не лише перемоги, але й створите найважливіші передумови для встановлення миру. Німецька артпідготовка почалася о 5:30 ранку. Ураганний вогонь тривав лише 40 хвилин, після чого пішли в наступ основні сили групи армій «Центр». Війська радянського Західного фронту, яким командував Іван Конєв, були атаковані 3-ю танковою групою та 9-ю польовою армією. А проти військ резервного фронту, що на той час очолював уже Семен Будьонний, діяли 4-та танкова група і 4-та армія. Два броньовані клини вермахту почали шматувати радянську оборону. Німецьке командування планувало затиснути у Велетенському котлі в районі міста В'язьма обидва сталінські фронти. В той день генерал-фельдмаршал Федор фон Бок занотував у своєму щоденнику. Група армій перейшла в наступ у повній відповідності з планом. Наступ проходить з такою легкістю, що мимоволі запитуєш, чи не втік противник. А з радянського боку фронту починався хаос. Ситуацію ускладнювали дошкульні удари Люфтваффе по комунікаціям та місцям розташування штабів. Далася в знаки проблема всього 41-го – порушення зв'язку з військами. Ситуація змінювалася дуже швидко, і штаби просто не встигали на неї реагувати. В Москві починали розуміти масштаб катастрофи, що насувалася. На обіцянки командування фронтів уже не покладалися, а почали вимагати рішучих дій. Проти ночі 3 жовтня начальник генштабу Борис Шапошников зв'язався зі штабом Брянського фронту і, не заставши там Єрьоменка, переказав йому: «Всі сили, які ви зібрали для удару на напрямках, повинні бути зосереджені, щоб не бити розщепіреними пальцями, а бити потрібно кулаком. До всього цього не потрібно гаяти час. Необхідно розбити противника будь-що будь і відкинути його за лінію нашого фронту». Не можна сказати, що командування на місцях впало в прострацію. Ворога намагалися зупинити. Перегруповували сили, навіть переходили в контратаки. Проте загалом ці заходи не давали бажаного ефекту. Вермахт швидко просувався вперед. 3 жовтня танкісти Гудеріана прорвалися вже на 200 кілометрів вперед і сходу захопили Орел. Планувався подальший наступ на Тулу. Однак 6 жовтня радянським військам нарешті вдалося завдати відчутного контрудару. Гудеріан писав: «Південніше Мценське 4-та танкова дивізія була атакована російськими танками. Їй довелося пережити складний момент. Вперше проявилася у різкій формі перевага російських танків Т-34. Дивізія зазнала суттєвих втрат. Наступ на Тулу довелося поки що відкласти». Конєв та Єрьоменко безрезультатно намагалися запитати дозволу Ставки на відведення своїх військ. Будьонний мовчав. Не минули місяця з того часу, як він прохав Сталіна дозволити відступ з Києва фронту генерала Кирпоноса. Тоді Верховний майже миттєво зняв Будьонного з командування усім південно-західним напрямком. Тепер Будьонний вирішив не перевіряти реакцію Сталіна. Адже мова йшла уже не про долю Києва, а про долю столиці СРСР. 5 жовтня радянська повітряна розвідка виявила велику механізовану колону вермахту біля Юхнова. Тобто резервний і західний фронти уже опинилися практично в оточенні. В генштабі ця новина стала шоком. Шапошников не міг повірити, що все настільки погано. Однак кілька перевірок підтвердили трагічну реальність. І 6 жовтня Ставка нарешті дала дозвіл на відхід усіх 3 фронтів на нові рубежі. Та щоб вивести з пастки західний і резервний фронти, потрібно було хоча б затримати німецькі танкові групи, що от-от мали замкнути кільце оточення.
Зокрема, для цього Конєв наказав командувачу 32-ї армії Сергію Вишневському вдарити по колонах противника, що наступали з південного сходу на Вязьму. Однак зосередити своє з'єднання генерал не зміг. Удар не відбувся. Навіть за умов ідеального управління організація відступу багатотисячних угруповань була завданням складним. А в умовах жовтня 41-го реалізувати її виявилося неможливо. 7 жовтня фон Бок занотував у щоденнику. Сьогодні вранці 10-та танкова дивізія вийшла до Вязьми зі східного напрямку. Підійшла і 2-га танкова дивізія, замкнувши кільце навколо головних сил росіян. На всіх інших фронтах навколо Вязьми атака також розвивається успішно. У Вяземському мішку опинилися основні сили 19-ї, 20-ї, 24-ї, 32-ї армії та групи генерала Болдіна. Навколо ж Вязьми утворилося ще декілька дрібніших котлів. Брянський фронт теж зазнав поразки, а його 3-я, 13-та і 50-та армії опинилися у 2 мішках. Зі своїми підлеглими залишався і Єрьомінко. А от штаби Західного і резервного фронтів в оточення не потрапили. Особливо відзначився командувач резервного Будьонний. Він виконав настільки хитрий маневр, що втратив зв'язок не лише зі своїми військами, але й зі ставкою. Загалом у Москві критично бракувало достовірної інформації, щоб зрозуміти дійсний стан справ. Роздратований всіма генералами разом взятими, Сталін згадав про Жукова. Той майже місяць гасив пожежу на Ленінградському фронті, а тепер отримав наказ негайно повернутися та розібратися в ситуації на західному напрямку. 7 жовтня Жуков знайшов штаб Конєва в селі Красновідово, що за 12 кілометрів від Можайська. Це вже була Московська область. А пів на третю ночі, 8 жовтня, він зателефонував Сталіну і доповів, що бронетанкові сили противника можуть в найближчий час з'явитися перед Москвою. Ще треба було відшукати штаб Будьонного, про який ніхто нічого не знав. Але Сталін не став чекати, поки з'ясується його доля, і без вагань призначив знову Жукова командувачем військами резервного фронту. Точніше, їхніми залишками. Над Конєвим взагалі навис меч репресій. В його штабі працювала Державна слідча комісія, після висновків якої він цілком міг опинитися біля розстрільної стінки. Власне, прецедент уже був. У липні за поразку в Білорусі розстріляли генерала армії Дмитра Павлова. Вважається, що заступництво Жукова врятувало Конєва. 10 жовтня резервний та західний фронти об'єднали в один західний на чолі з Жуковим, а Конєв став його заступником. Війська 3 фронтів відчайдушно намагалися пробитися з оточення. В районі Вязьми пощастило небагатьом. Зник безвісти командувач 24-ю армією Костянтин Ракутін, якого ми згадували на початку відео. Лише через 55 років біля дороги Волочок-Семльово була знайдена могила з рештками 20 осіб. Серед них виявився і Ракутін, який загинув від осколкового поранення в голову. В полон потрапили командувачі 19-ю, 20-ю і 32-ю арміями Михайло Лукін, Пилип Єршаков і Сергій Вишневський. Лукіна німці захопили непритомним, з важкими пораненнями ніг і руки. В польовому шпиталі йому ампутували праву ногу. Фактично врятував радянського генерала фон Бок, який наказав надати йому максимальну допомогу. Німці лікували Лукіна довго. Лише в 43-му його перевели в табір. Після звільнення в 45-му він понад півроку проходив прискіпливі перевірки. Невідомо, чим би вони закінчилися, якби Сталін не написав на його особистій справі – віддана людина. Лукіна повернули в армію, але служити він не міг і вийшов у запас. Доля була поблажливою і до Вишневського. Після полону на нього не стали навішувати ярлик зрадника і дали можливість продовжувати службу. А от Єршаков звільнення не дочекався. У червні 42-го він помер від інфаркту у офіцерському таборі Гамельсбург. Війська Брянського фронту опинилися не в таких міцних котлах, і значні сили змогли з них вирватися. При цьому загинув командарм 50-ї Михайло Петров. На межі життя та смерті перебував і Єрьомінко, який отримав тяжке поранення осколком авіабомби. Його врятували. Вивезли на санітарному біплані С-2. Німці ретельно перерахували свої трофеї. За даними Верховного командування Вермахту, було захоплено 1277 танків, 5387 гармат, 87 літаків. У полон потрапили
673 098 радянських військовослужбовців. Це було навіть більше, ніж за кілька тижнів до того під Києвом. Їхні мовчазні колони закарбувалися у свідомості фон Бока. Враження від споглядання десятків тисяч російських військовополонених, що тягнулися майже без охорони в бік Смоленська, жахливе. Вони смертельно втомлені і потерпають від недоїдання. Ці бідолашні люди пленталися нескінченними колонами дорогою повз мою машину. Деякі падали і помирали прямо на шосе від отриманих у боях ран. Генеральний штаб Червоної армії ніколи не оголошував свої дані про втрати в цій битві. Не оприлюднено їх і досі. За підрахунками різних дослідників, загальні втрати сягали від 780 до 960 тисяч осіб. Як не дивно, але достеменно невідомі й втрати німців, адже в опублікованій статистиці Вермахту є цифри лише по всьому Східному фронту за певні проміжки часу. За підрахунками сучасних дослідників, німці втратили до 50 тисяч військовослужбовців. І це було дуже багато порівняно з результатами війни в Європі. Після розгрому Брянського, Резервного і Західного фронтів для захисту Москви майже не залишалося військ. Тож тепер рухатися до столиці СРСР німцям більше заважала погода. Почалися дощі, часто зі снігом. Так звані шосе перетворилися на брудне місиво, в якому грузнули навіть танки. Темп наступу групи армій «Центр» сповільнився. Та все ж 14 жовтня німці захопили Калінін, зараз Твер, а наступного дня – Можайськ. Звідти до центру Москви залишалося трохи більше сотні кілометрів. Шановні глядачі, якщо ви бажаєте підтримати розвиток історії без міфів, найкраще це зробити на Патреоні. Зараз на ваших екранах імена добродіїв, які уже допомагають нашому каналу. Ставши патроном історії без міфів, ви матимете можливість раннього доступу до наших відео, отримати в подарунок книгу «Україна 1918» з автографом, обирати теми випусків на наступний місяць. Наш канал можна також підтримати, зробивши переказ на картку Приватбанку або поповнивши нашу Монобанку. Реквізити і посилання в описі цього відео. 15 жовтня Сталін зібрав Політбюро, на якому повідомив, що необхідно починати екстрену евакуацію державних установ. Сам він має намір залишити столицю завтра. Присутні на цьому засіданні поділилися приголомшливою новиною з підлеглими та родинами. Після чого містом стали стрімко ширитися панічні чутки. Невиразні повідомлення Совінформбюро їх лише підігрівали. А коли наступного ранку вперше в історії не відкрилося метро, мешканці сприйняли це як точну ознаку неминучої катастрофи. Тисячі людей кинулися тікати зі столиці. І в перших рядах опинилися представники радянської номенклатури. Тодішній десятикласник Лев Ларський так описував побачене 16 жовтня. По знаменитій Володимирці за часів царату ганяли до Сибіру революціонерів. Тепер більшовики самі тікали нею на схід. Я одразу визначив, яке начальство дає драла. Найвище – в закордонних лімузинах з кремлівськими сигнальними ріжками. Ті, що нижче – в М-ках. Дрібніші – в старих газиках, найдрібніші – в автобусах, машинах швидкої допомоги, м'ясо, хліб, московські котлети, в чорних воронках, вантажівках, пожежних автомобілях. А рядові партійці бігли пішки тротуарами, узбіччям і трамвайними коліями. Вони тягли валізи, вузли, авоськи та спонукали особистим прикладом безпартійних. У другій половині дня зупинилися трамваї та тролейбуси. Люди, які не збиралися залишати Москву, заходилися грабувати магазини і склади. З'явилося навіть гасло «Не віддамо добро німцям». Журналіст Микола Вершбицький занотував у щоденнику. В чергах бійки. Душать старих, бандитствує молодь, а міліціонери по 2-4 тиняються тротуарами і лише пихкають цигарками. Немає інструкцій. Навкруги кипить збурення, кричать про зраду, про те, що капітани першими втекли з кораблів та ще й прихопили цінності. Згадують образи, утиски, несправедливість, бюрократичні знущання урядовців, пиху та самовпевненість партійців, драконівські укази, газетну брехню й славослів'я. Цитата з таємної довідки Московського міського комітету партії та прокуратури Москви.
16-17 жовтня з 438 підприємств, установ і організацій втекли 779 керівних працівників. Було вкрадено готівкою 1 мільйон 484 тисячі рублів, а цінностей та майна на 1 мільйон 51 тисячу рублів. Викрадено сотні легкових і вантажних автомобілей. Виявлено 1551 випадок знищення комуністами своїх партійних документів унаслідок боягузтва через наближення фронту. Та все ж Сталін залишився у Москві. Його параноя спрацювала дивним чином. Страх залишитися без столиці виявився більшим, аніж страх залишитися в облозі. Після розгрому під Вязьмою та Брянськом здавалося, що Радянський Союз опинився на межі тотальної катастрофи, а остаточна перемога Німеччини – справа найближчого часу. Проте історія пішла іншим шляхом. Як і чому це сталося? Ми розповімо вам у випуску про битву за Москву взимку 41-42 років, якщо це відео набере за місяць 20 тисяч вподобайок. Дорогі друзі, ставте лайки, коментуйте, поширюйте цей випуск у соціальних мережах. Підписуйтеся на сторінки «Історії без міфів» в Instagram, TikTok і Facebook. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!